Найболючіші проблеми, говорили полтавські аграрії, не нові. Їх обіцяли вирішити три українські уряди. Це земельна реформа, високі податки і дорогі кредити. Питання 14% єдиного внеску, питання дворів, питання невостребних паїв, загальне питання податків, екології і землі. Це те, що ми хочемо. Дерегуляція агробізнесу – один із перших кроків, які повинні створити сприятливі умови для підприємств у СГ-секторі, зазначив Олексій Павленко у своєму вступному слові. Але у цій ініціативі необхідна підтримка самих аграріїв, переконаний урядовець. Перш за все, ми будемо ліквідовувати зайві функції уряду і держави. Ми почали з реорганізації сільгоспінспекції ще в минулому році. От зараз триває ситуація, пов'язана з серйозним скороченням державних органів, пов'язаним з сільгоспінспекцією. Зараз наступний крок – це буде ветеринарний, ветосанітарний, спільно з нашими європейськими партнерами. Значить, окремо буде скасовуватися ліцензії. Але є сьогодні інший формат. Я теж це буду піднімати питання. Прокуратура займається чим? Вона сьогодні порушує якусь там справу, іде в суд, створює прецедент, і нібито на законних основах вона приходить і займається виїмкою документів. Тому і з цим будемо боротися. Я на наступному тижні зроблю презентацію. Отут зберемося всі, отут будуть сидіти всі правоохоронні і перевіряючі органи, і ми поспілкуємося, знаєте, щоб так воно предметно було. Та це зовсім не означає, що уряд втратить контроль за якістю агропродукції, застеріг міністр. Більше того, урядовець розповів, що у столиці готують законопроект про створення спеціальної наглядової ради, яка б контролювала якість того, що споживають українці. Ми зараз створили окрему робочу групу, мати можливість призначати, звільняти керівництво цього мегаоргана, раз. І те, що стосується міністерства, а саме наших функціональних обов'язків, тому що ми відповідальні країні за харчову безпеку. Вирішення цієї проблеми спростить і доступ вітчизняної агропродукції на світові ринки, переконаний Олексій Павленко. У цій галузі особливу увагу у міністерстві приділяють налагодженню торговельних стосунків із Китаєм, що мало не зірвалися минулого року. Дуже важливо, що китайський уряд підтвердив готовність профінансувати і відкривати ліміт на наступні 1,5 мільярда доларів саме під Україну і під роботу, скажімо, з українськими товарами. Це дуже важливо. Ми зараз будемо вести дуже непрості перемовини з ними, починаючи з березня. Готується міжурядова делегація, яка буде на чолі з віце-прем'єром Зубко Геннадієм Григорьовичем. На сьогодні Україна на першому у світі місці за експортом соняшника та олії і на четвертому за експортом кукурудзи. Та для подальшого розвитку галузі, говорить міністр, немає дешевих кредитних засобів, які б видавали на довгий строк. Особливо ця проблема гальмує розвиток малого підприємництва на селі, фермерських і кооперативних господарств. Нам не потрібні дотації там чи пряма підтримка, нам потрібні саме інвестиції, нам потрібні дешеві гроші, довгі дешеві гроші. Я вам скажу приклад, значить, для того, що зараз ми подаємо на донорську конференцію, яка буде тривати. От, значить, ми зараз будемо, перша конференція у нас буде в Лондоні, друга конференція у нас буде окремий бізнес-саміт в Штатах. Потім на квітень планується третій раунд, велика конференція донорська. У нас по агроблоку аж 9 програм. Ми єдиний сектор, який пропонує таку кількість інвестицій, яка саме на підтримку аграрного бізнесу. І не прикажу ще раз, це не дотації, це не субсидії. Після спілкування з агровиробниками міністр поклав квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні перед облдержадміністрацією.